Доброго дня, шановні телеглядачі. Галузь охорони здоров'я Сміли залишається сьогодні найпроблемнішою в місті. Медики залишаються без заробітної плати. І сьогодні в нас в гостях заступник головного лікаря комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська поліклініка» Смілянської міської ради Лариса Миколаївна Грозна. Доброго дня, Лариса Миколаївна. Доброго дня. Лариса Миколаївна, проблематиці в сфері охорони здоров'я Сміли навіть голова Черкаської облдержадміністрації на останній прес-конференції приділив особливу увагу саме питанню невиплати медикам, оптимізації. Що ви можете сказати на сьогоднішній день з приводу забезпечення фінансування і втілення тих реформ галузі, які були запропоновані? Дякую за запитання. Розумієте, що галузь охорони здоров'я – це така специфічна галузь, і коментувати потрібно, щоб консультацію основну давали фахівці. Я вважаю, що галузь охорони здоров'я міста на сьогодні, її потрібно дійсно реанімувати. От. І ті заходи, які були зроблені уже, а оптимізована галузь була уже на сьогодні, день у нас прийшли і скорочення в кадрів, от які не забезпечені були посади, які були не забезпечені фахівцями, вони були скорочені, і скорочені фізичні особи, які виконували, ну це в основному технічний персонал, от тому що забезпечення лікарями, а саме лікарі заробляють кошти по пакетам медичних послуг у Національній службі здоров'я. Коли складався фінансовий план підприємства, ну коли ми були бюджетною організацією, це одне, це був бюджет, а коли ми стали комерційним, некомерційним, вірніше, підприємством, от це зовсім інше, тому що тут складується фінансовий план підприємства. І фінансовим планом підприємства передбачається потреба, що потрібно для того, щоб забезпечити роботу даного підприємства. Коли складався фінансовий план і були пораховані усі ті штати, які потрібні для забезпечення і надання якісної і повноцінної медичної допомоги жителям міста, от то на все забезпечення нам потрібно було на 24 мільйони гривень для забезпечення заробітної плати всіх працівників. От. Але ж при складанні і затвердженні фінансового плану сталося так, що субвенція із державного бюджету була лише передбачена на перший квартал, і другий, третій, четвертий квартал залишалися без субвенції. От. І було запропоновано укладати пакети медичних послуг з Національної служби здоров'я. Вимоги, які потрібно було виконати Національній службі здоров'я, були оприлюднені на сайті, вони були оприлюднені, перші були оприлюднені 10 лютого. 10 лютого, я особисто займалася цим питанням, 10 лютого ми подали свої пропозиції через портал SmartTenderBiz, були зареєстровані в ньому, і подали свої пропозиції по цим пакетам. Всього тоді було 9 пакетів, це ті, що стосуються саме амбулаторно-поліклінічної допомоги, тому що там інша допомога, це більше стосується стаціонарної допомоги. 21 лютого прийшла відповідь, перша відповідь прийшла 20-го, друга відповідь прийшла 21-го. Лютого. І коли ми відкрили ці пакети, ми зрозуміли, що в деяких пакетах нам відмовлено. І не тому, що ми такі погані, а тому, що в нас недостатнє було обладнання. От, там досить великі вимоги. В нас, ну, я говорю про діагностичне обладнання, про фіброгастроскопію, про колоноскопію. У нас є і фіброскоп, і колоноскоп. Олімпус дійсно добра, хороша фірма, хорошої якості, але просто фіброскопа недостатньо. І просто колоноскопа недостатньо. Треба, щоб було відеофіксація із збереженням, так як прописано у цьому збереженні, не менше 2 років відеофіксованого обстеження пацієнтів. На жаль, в нас такого не було, тому що ця стойка, я вже подивилася потім, ця стойка на сьогоднішній день стоїть 4,7 мільйона гривень. Просто
Це навіть не експерт-клас, а якщо експерт-клас, там більше 6 мільйонів гривень. У нас таких коштів не було, щоб це все купити. Причому до 20 березня треба було заключити договори. Уже Національна служба здоров'я вислала договори. Тобто у нас було всього місяць для того, щоб привести все у відповідність. Ну, дійсно, за місяць ми навіть тендер би не могли оголосити і провести його, тому тим більше у нас не було на це коштів. Далі, коли вступила в силу ця реформа, от вже прислали пакети, і коли прислали вже пакет договору із розрахуванням, скільки коштує одна послуга, то ну, так там получилося, що 4 900 за 100 обстежень, за 100, це, тобто, виходить, на все про все 49 гривень. Ну, обстеження одного пацієнта. Обстеження – це прийом одного пацієнта, це туди включено все. Якщо пацієнт прийшов із первинної ланки, це за умови, якщо пацієнт прийшов із електронним направленням. Якщо пацієнт прийшов без направлення, це не оплачується. Тому, коли почали надходити нам кошти, чому не дійшло менше коштів? Тому що не було електронних направлень із первинної ланки. І цей портал запрацював пізніше, ці електронні направлення вони запрацювали пізніше. Тому оці перші три перехідні місяці, які були березень, квітень і травень, вони кошти надходили по глобальній ставці за результатами роботи 2018 року. Але ж робота 2018 року, я навіть взяла з собою наші показники роботи за 2019 рік, 2018 рік вони приблизно однакові, от то кількість пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою у поліклініку, до нас в поліклініку, була досить висока, вона на одного жителя, кількість відвідувань на одного жителя, 100 жителів по місту, у нас по поліклініці складала 476 відвідувань на 100 жителів. Тобто це абсолютно нормальний показник. От, і разом по всім лікувальним закладам поліклінічного підрозділу у нас 564 відвідування на 100 жителів. От, це достатньо для того, щоб можна було якісь пакети, іменно по пакету амбулаторно-поліклінічної допомоги отримувати ці кошти. Ну, на сьогодні, я ж кажу, заключено 5 пакетів договорів, все, і максимальне відшкодування, яке ми отримуємо, це 5 мільйонів 200 тисяч. Якщо у відсотках, скільки це забезпечення? У відсотках це близько 38%. Тобто навіть не 40% забезпечення. Так, це 38% від того, що нам потрібно. Що, ну, коли ми сіли, порахували, що нам цього не вистачає, звичайно, ми звернулися за допомогою до міської влади, от про те, що дають якийсь стабілізаційний фонд для того, щоб ми змогли. І зараз, якби ще можна було б працювати по додатковим якимось або пакетам, або збільшити кількість відвідувань, але, розумієте, зараз всіх карантинний період, і в карантинний період взагалі відвідувань, як такових, дуже мало. От. І з 1 липня вже закінчився форма оплати по капітаційній ставці, і буде оплата за фактично надану медичну послугу. За фактично надану. І знову ж таки, за умови, якщо ця медична послуга буде надана за електронним направленням від сімейного лікаря. Сьогодні ми спілкувалися із нашим куратором з Національної служби здоров'я і задавали йому це запитання, як бути. Тому що в нас дуже багато дітей, яких ми не можемо включити в платну послугу, тому що дитячі до 18 років, діти йдуть на медичне обстеження, вони повинні йти безкоштовно в амбулаторно-поліклінічних закладах комунальної власності. От, тому дійшли згоди із нашим куратором про те, що якщо буде електронне направлення від педіатрів, від первинної ланки, то таке, за таким направленням ця послуга буде оплачена. Да, невеликі кошти. От, на жаль, переглядається, так як нам сказав куратор, переглядається цінова політика на це все буде лише з нового року буде введена. Поквартально вони надійшов лист теж вчора, що буде коригування договорів щоквартально, от, але, на жаль, не в сторону збільшення оплати за одну послугу. Оплата за одну послугу збільшиться з нового року. От, і вони зараз переглядають, над цим працюють, він сказав, але ж введено воно буде в дію лише із нового року. І, на жаль, теж ми не зможемо дозаключати до нового року інших договорів. Ми зараз провели переговори із
Кропивницьким із відділенням, от про те, щоб надавати, щоб вони нам погодили договір про співпрацю, от і заключити договір на ще одну послугу. Якщо це в нас вийде, то, можливо, в нас ще буде додаткова одна послуга, але, на жаль, вона буде вже з нового року. До нового року нам треба ще дожити. От із тих заходів, які ми розробили самі, для того, щоб оптимізувати, для того, щоб якось зберегти кошти, закумулювати їх, ну, перш за все, в нас складений перспективний план, про що ми взагалі, що ми будемо робити і який напрямок роботи нашої. Ну, оскільки ми поліклінічний підрозділ, от то напрямком роботи нашої це буде діагностичні процедури, то діагностичний напрямок. І другий – це напрямок реабілітаційний. З 31.08 цього року наші два лікарі йдуть на курси, тому що там обов'язковою умовою це повинні бути лікарі, не менше двох лікарів з реабілітологів, або ж лікар-реабілітолог, лікар-фізичний терапевт або лікар-ерготерапевт. Ну, ерготерапевт. Ну, ерготерапевт – це більш соціальна посада, а лікар-фізичний терапевт – це лікар з лікарською освітою, з медичною освітою. І також реабілітолог – це теж медична освіта. З 31 серпня починають роботи курси в Національній академії післядипломної освіти. От, я надіюся, що наші такі два лікарі туди попадуть, тому що ми подавали це на перший був з 31 січня, але ми туди не попали, тому що там обмежена, на жаль, кількість осіб. Там 28 осіб вони всього набирають за свою країну, тому ми не попали. Зараз ми подали заявку, надіємося, що на ці курси два лікарі наші попадуть. Тоді до цього нам треба ще обладнання для того, щоб ми заключили цю послугу. Знову ж таки, кошти із фонду розвитку ми попросили, щоб ці кошти заложили. От, крім про яку суму йде мова? Для пакету реабілітаційних послуг там 420 тисяч треба. Там невеликі кошти, це не ендоскопічна стойка, яка більше, там, якщо це брати фірмову стойку, то це буде більше 4 мільйонів. Якщо це брати інші виробники, то це може бути в районі 2 мільйонів гривень. Тобто десь половину менше. Але знову-таки в нас цих влашних коштів немає. От. І пообіцяв допомогти наш народний депутат Сергій Рудик. От він включився в цю програму, в цю роботу. Я надію, що спільними зусиллями ми це питання вирішимо. От, знову ж таки, ці два пріоритетних напрямки. Із тих заходів, що ми самі зробили, ну, це саме перше розписали, знаєте, як от кажуть, план до двору, скільки люди повинні добровільно, от, але ж вимушено, будемо так говорити, піти у відпустку без збереження. От я з понеділка йду у відпустку без збереження, тому що цього вимагає сьогодення. От. І таким чином ми зможемо зекономити, от 600 тисяч гривень ми таким чином можемо зекономити. Із тих 20 ставок, які ми вже скоротили, тому що в нас намічено було в кілька етапів ці скорочення, от, тому що із 1 липня 16 посад знову скорочено. От, із 1 жовтня буде ще 20 посад скорочено. Ну, саме перше, от, що потрібно, як оптимізуватися нам, от, саме в поліклінічному нашому підрозділу, ну, так як я це бачу, це звести всіх під один дах. От, тому що витрати на комунальні всі послуги, вони тягнуть дуже, дуже велике навантаження. Ці кошти можна було пустити на ту ж діагностичну апаратуру, от, на ту ж заробітну плату або добавки до заробітної плати людям, які дійсно працюють. Тому що в нас є лікарі, які безкоштовно виконують багато робіт, тому що ми просто їм не можемо платити за це, тому що людина працювала. От в нас лікар-хірург, який і хірург, і онколог, і жнець, і сам собі молодець. Тому, от, але більше, ніж півтори ставки, ми йому не можемо платити. Тому дотацію із міського бюджету таким би лікарям потрібно було дати. Тому що дійсно людина, і він не один такий.
Лариса Миколаївна, говорячи про оптимізацію, про реформування, про заключення договорів з Національною службою здоров'я, дуже часто медицину Сміли порівнюють з районною лікарнею, кажуть, що там налагоджена ця система, у нас вона дала десь збій, десь не працює. Ви людина, як не нова в галузі охорони здоров'я, свого часу ви очолювали і міський відділ охорони здоров'я. Що можете сказати з цього приводу, як бачите ситуацію? Ви? Структура районних лікарень і міста – це трошки різне, от, тому що не можна це порівнювати. По-перше, якщо навіть порівнюють нас із Смілянським районом, ну, почнемо з того, що в районі немає тих служб, які є у нас і які на сьогодні потрібно утримувати. Перш за все, це сьогодні це туберкульозна служба, протитуберкульозне відділення. От, в районі немає протитуберкульозного відділення, у нас це був колись диспансер, потім, я говорю, це було відділення, зараз це відділення залишається і його звести під один дах не можемо, тому що там потрібні окремі умови, там потрібен окремий вихід, там багато що потрібно. От на сьогоднішній день цю службу потрібно зберегти. На жаль, в нашому місті рівень, якщо в нас на початок 2020 року в нас було 506 осіб, які стояли на обліку з приводу туберкульозу, то з початку цього року їх на 30 осіб додавалося, з них на сьогоднішній день 17 бацилових ділячів, які і серед них є хіміорезистентний туберкульоз. Це, на жаль, проблема. От, і цю проблему потрібно не замовчувати, її потрібно вирішувати. І наша протитуберкульозна служба, вона працює злажено. От, дякуючи гранту, нам поставили діагностичний апарат, який через мокротиння визначає наявність у хворого захворювання на туберкульоз. От. І знову ж таки, на жаль, майже кожний тиждень у нас виявляється новий випадок туберкульозу. Тому цю службу просто знівелювати і передати її на первинну ланку, я вважаю абсолютно недоцільним. Ми просто потонемо в цьому туберкульозі, тому що люди, які працювали все життя, знають, як робити, знають, що робить. Вони займаються цим кожен день. І ну, вони своїх хворих вони знають по прізвищу, ім'я і по батькові. От, і з цих пацієнтів знають, де вони живуть, вони знають, як їх знайти і як примусить випити ті таблетки, як вони заохочують їх, щоб вони приїжджали туди в відділення для того, щоб прийняти. Ну, є така доц-терапія, яка приймається лікування, приймається медикаменти під контролем медичного працівника. От, є в них соціальний працівник, який із тих пацієнтів, які не можуть приїхати додому, і не можуть приїхати в лікарню, чи туди в відділення, цей працівник їде додому, і при ньому пацієнт приймає ці ліки. Якщо ми це загубимо, то ми просто потонемо в цьому. От, у нас, знову ж таки, Шкірвен було диспансер, потім була лікарня, зараз це відділення, зараз це залишилося і наш район, користуються послугами нашого ж таки відділення. От, тому ну, порівнювати трошки воно некоректно, будемо так говорити, це порівняння буде трошки некоректно. Ви згадували про електронні направлення, які зараз введені від сімейних лікарів. Якщо людина не має електронного направлення, чи може вона звернутися до вузького спеціаліста другої ланки, да, і чи матимете ви за це відшкодування? Ну, на жаль, ми відшкодування без електронного направлення, ми не зможемо мати відшкодування в Національній службі здоров'я. Тому тільки електронне направлення, а для цього треба декларування. Чим більше лікарів, пацієнтів буде, людей більше задекларовано, тим більше буде відшкодування. Причому ну, спочатку це була байка, що будуть знімати ці кошти, будуть зніматися з первинної ланки, будуть передаватися нам. Ні, це неправда. Первинна ланка отримає абсолютно окреме фінансування, а по електронним направленням відшкодовує Національна служба здоров'я. Вони бачать в електронному вигляді, зараз вони поставили програму «Статистика» у базу. От,
ну, я як заступник, ще Людмила Вікторовна, от теж контролюємо це питання. І зараз на кінець місяця ми бачимо, скільки кожен лікар прийняв пацієнтів. От, але ж знову ж таки з електронним направленням. Ну і в нас другий такий момент, який ми можемо теж заробляти кошти, знову ж таки по цій постанові 1038. От, після затвердження тарифів на сесії міської ради це може бути впроваджено. От, і будь-хто може тоді звернутися, але в нас внизу в холі поліклініки от стоїть термінал. Будь ласка. Говоримо про платні послуги. Ми говоримо про платні послуги. Про платні послуги відповідно до тарифів. Коли тарифи будуть затверджені, вони будуть вивішені біля реєстратури. Буде видно там, вони невеликі, це більш, будемо так говорити, символічні тарифи, але це теж дасть змогу заробляти якісь кошти для того, щоб покрити ті витрати хоча б, тому що це не заробляння, там немає додаткового, хоча ми з 10 червня ми були зареєстровані як платники податків, тому що по новому законодавству ті кошти, які надходять від Національної служби здоров'я, якщо вони перевалюють через мільйон, ми становимося автоматично платниками податків. І ми вже податкові зареєстровані як платники податків. Але ці нарахування, які були, вони були не враховані, там ці 20%, які йдуть як ПДВ. От, тому ці кошти, вони обраховувалися, на кожну послугу була зроблена тарифікаційна карта, от, і там було тільки відшкодування на затратні матеріали та заробітну плату в одиницю часу. Пораховано, скільки приблизно, ну, середнє є, скільки приблизно перебуває на прийомі у лікаря пацієнт по кожній нозології, і пораховані були заробітна плата як лікаря, так і медичної сестри. Ну, те, що прописано у договорах Національної служби здоров'я, то кошти заробляються лікарями. Давайте з Міляном роз'яснимо, що якщо вони приходять з направленням, то і відшкодовує ці Національна кошти служба здоров'я за платні послуги, да. Національна служба здоров'я. Якщо без направлення, є альтернатива їм? Є альтернатива, якщо пацієнт не хоче звертатися до сімейного лікаря з якоїсь причини. Якщо пацієнт не задекларований, він може прийти до лікаря, до якого він хоче попасти на огляд, через портал платної послуги. Завтра анонсовано чергову сесію міської ради. Так. Ви вже були не на одній, коли були спроби зібратись. Як вважаєте, можливо, завтра порозуміння, тому що між міським головою і депутатами, тому що від цього залежить, чи отримають медичні працівники заробітну плату, я так розумію. Ви знаєте, важко сказати, ми дуже надіємося, що на завтрашній сесії буде знайдено це порозуміння. От хочеться вірити в те, що депутати таки дійдуть згоди разом із керівництвом міста. От тому що, ну, знаєте, якось тяжко, все-таки більше 2 місяців ми не отримуємо заробітну плату. Ну, в кого є якась інша ще робота і є інша стаття доходу, от то хоч на роботу є за що їздити. У нас у багатьох людей, які працюють у поліклініки, там, де є в нас сімейні пари, які працюють у поліклініки, причому це не лікарі, а це середня ланка. От тому тяжко, просто тяжко. Люди на сьогоднішній день чого і відпустки без збереження йдуть так, що кажуть, ну, коштів все одно не платять, то хоч зекономимо на тому, що на роботу не будемо їздити. Ну якось так. От, хочеться надіятися на те, що завтра таки відбудеться це дійство і буде воно успішним. От, і проголосують. Ну, знову ж таки, чи буде кворум завтра. Хочеться запросити просто всіх депутатів, да, просто запросити депутатів на завтрашню сесію. Допоможіть, будь ласка, медичній галузі міста. Я думаю, що медична галузь заслужила на повагу до себе, тому що на сьогодні, знаєте, ми стоїмо на стражі здоров'я населення міста і намагаємося якісно надати медичну допомогу і війти в положення кожного пацієнта і допомогти їм. От десь так. Я вам дякую, Лариса Миколаївна. Дякую за цю розмову. Дякуємо за вашу роботу. Вашому плечі всім медичним Спасибо. Працівникам Сміли. Нагадаю, в нашій студії була Лариса Миколаївна Грозна, заступник головного лікаря Смілянського некомерційного підприємства «Смілянська міська поліклініка». Дякую. Дякую вам. Да. До всі добре.